Continuous delivery with platform as a service. В нашому випадку OpenShift. Оля, я Львович Іва. Я вже працюю в IT Java девелопером більше 10 років. На останніх двох проєктах я є техлідом. І ці два проєкти, на яких я працював останніх 3 роки. Мої контакти. Про що я буду говорити? Почнемо ми з Continuous Delivery. Що це таке? Для чого воно? Потім Continuous Integration. Як воно перегукується з Continuous Delivery? Далі ми поговоримо про те, на чому це все працює. Порівняємо, які в нас є варіанти, на чому ми будемо використовувати, на чому в нас буде працювати цей Continuous Delivery і Continuous Integration. І в кінці я вам загалом опишу трошки про OpenShift як одну з опцій і покажу, як воно приблизно виглядає в житті. Ну що, поїхали. Continuous Delivery. Можна хвилиночку? Дуже, дуже плохо чутно. Є якісь варіанти підлаштувати гучність? Підлаштувати гучність? Ну, я б не сказав, що зовсім тихо, але, мабуть, тихіше, ніж Женю. Ну, мені дуже, я навіть маю такі моменти, коли пропадає звук зовсім. Зараз хвилинку, я попробую переключити. Ладно, він би був тихіший, але він не постійний, він то пропадає, то з'являється. Зараз, секунду. Ну, не знаю, в принципі, хорошо. Да, я тоже пропадаю иногда. Так, хорошо? Да. Не чути? Не чути. Так, хорошо? Тільки ехо, зараз ехо. А так? О, так, отлично. Чотко. Домовились. Єдине, що я не впевнений, чи рекординг буде зі звуком. Можливо, що буде без звуку. Або я тоді пишу сюди, Маш. Добре. Так? Так. Поїхали. Значить, що таке Continuous Delivery? Для чого воно взагалі? Є проекти, значить, в процесі розробки програмного забезпечення є етап, коли вже продукт готовий і його потрібно або протестувати, або віддати на продакшн, де клієнти зможуть ним користуватись. Більшість продуктів, ну, починаючи від найшвидшого, найдешевшого рішення, так, це коли ми просто тяп-ляп і в продакшн, до найдорожчих варіантів, яким і є Continuous Delivery, коли в нас весь процес є автоматизований. Про що воно? В нас є source control server, в який ми комітимо зміни. Є так званий Continuous Integration, я потім про нього трошки детальніше розповім. Build Deploy сервер на нашому малюночку. Build Deploy билдає нам пакети і зберігає їх в Package Repository. Що таке Package Repository? Це сховище версій різних нашого продукту. Тобто ми розробляємо продукт, він має різноманітні версії, і кожну окрему версію ми зберігаємо в Package Repository. Існує такий варіант, що це в більшості випадків. У нас насправді виглядає ситуація, коли немає ні deployment серверу, ні Package Repository. Ми просто з build-deploy серверів заливаємо
версію нову або на тестове середовище, або відразу вже на стейджі, коли вона вже готова, коли відбувається реліз. І потім стейджинг підмінюємо з продакшеном. Для чого Continuous Delivery? Воно додає, власне, цей нам deployment server і додає package repository. Вони потрібні в випадку, коли в нас дуже часто відбуваються релізи. Тобто, коли одна зміна ще не зарелізилася, вона ще в стейджингу, а вже друга версія, вона вже на підході, і вона вже там дотестовується, скажімо. І щоб трекати ці версії, візьмемо приклад мікросервісів. Коли нам потрібно мати в робочому стані кілька різних версій сервісів. Власне, в такому випадку нам дуже допомагає оцей етап трекання версій продукту і їх деплоймент контрольований по різних середовищах. Тепер я зачепив мікросервіси, і, звичайно, є більш популярним на сьогоднішній день є більш популярною на сьогоднішній день є архітектура монолітна, трьохрівнева, як правило. І в монолітній архітектурі, як правило, в нас буде одна складна білд-конфігурація. Що мається на увазі білд-конфігурація? Це наші білд-скрипти. Це може бути Ant в Java, Maven, Gradle. Це згортання деплоймент-пакету, який буде деплоїтись на якесь середовище. Це може бути Варка, Арка, або якийсь інсталер, якщо у нас десктопна аплікушка. В монолітній архітектурі, в продуктах, які реалізовані на монолітній архітектурі, конфігурація для билдання, як правило, є дуже складною. То вона включає там збір всіх окремих частинок в одне ціле. Але ця конфігурація є одною для всього продукту, вона є складною і вона є, як правило, повільною. В випадку з мікросервісами ця конфігурація, вона билдить там, нехай 20 класів, додає якихось там ще 3-4 конфігураційних файли, то вона по суті своєї є простою. В випадку з монолітними, як правило, використовується Ant, в випадку з мікросервісами набагато зручніше використовувати Maven. В нас цих білд-конфігурацій є багато, і вони є швидкими, порівняно з монолітними. Наступний пункт – це де ці всі процеси відбуваються. Якщо ми беремо цю діаграмку, я маю на увазі Build Deploy, Package Repository Deployment Server, вони всі, як правило, на сьогоднішній день виконують ці всі сервери на трьох типах клаудів. Це є Infrastructure as a Service, Platform as a Service і Software as a Service. Значить, в випадку з Infrastructure as a Service в нас весь клауд можна уявити собі як якусь одну машину, і вона може стояти, є такий Rackspace, вони, здається, пропонують в тому числі, що вони просто дають вам машину, яка стоїть просто в їхньому дата-центрі, і ви з нею робите все, що хочете. Це є перший варіант on-premises. Infrastructure as a service – це коли ви вже отримуєте залізо з певною конфігурацією мережі, сториджу і віртуалізацією певною. Вам дається доступ на роботу з операційною системою, middleware, runtime-ом, датою і самими аплікейшнами. В випадку з Platform as a Service ми втрачаємо middleware, runtime і
операційна система. У нас, по суті, залишається певна оболонка, в якій ми бачимо якісь змінні середовища, ми маємо якісь правила, як вона працює, ця оболонка, але це все ще операційна система. В випадку Software as a Service це вже є Office 365, Google Apps, там ми вже не знаємо ні про операційну систему, ні про рантайм, ні про інші аспекти. У нас вже є просто продукт програмний, який ми використовуємо. Це може бути той же самий TeamCity, Jenkins. Для користувача це вже software as a service. Для DevOps це буде або infrastructure as a service, або platform as a service. В залежності від того, як воно буде наконфігуроване. Далі, якщо ми хочемо просто взяти якусь свою аплікушку і кудись задеплоїти, що це буде коштувати? Беремо Infrastructure as a Service в Amazon. І Amazon нам дасть на рік кожного місяця 750 годин один інстанс з одним гігабайтом оперативки. Можна буде використовувати storage 300 гігабайт, але це, якщо я не помиляюсь, база даних, не файловий storage. З Heroku це ще один провайдер, але це вже Platform as a Service. Він є безкоштовний, на відміну від Amazon. Ну, Amazon просто, він нічого вам не скаже. Тобто рік він вам дасть це все безкоштовно, але через рік, наступний реквест, коли пройде рік, ви за наступний реквест вже будете платити, і вам просто з картки будуть зніматися гроші насправді. Тепер в Heroku ви будете мати одного воркера 512 МБ оперативки, і він буде безкоштовний, без картки. У вас буде остання Java, але у вас будуть тайм-аути. Ну, звичайно, є і платні послуги в цих всіх провайдерів, але ну, про них трошки пізніше, то нижча табличка. Тепер OpenShift, на якому ми зупинимося. Він трохи має застаріліші технології, це Java 7. Він не має ніяких тайм-аутів. Це виключно за умови, що у вас буде idle аплікація певний період часу, тільки тоді вона там зупиняється, і у вас буде тайм-аут певний, поки вона підніметься за першим реквестом. Якщо будуть постійні реквести, то там не буде жодних проблем. Там не буде ні тайм-аутів, ні обмежень в часі. Це назавжди три воркери якісь, які називаються гірами по 512 МБ. Кожен з них має 1 ГБ стореджу. Не треба кредитної картки. І якщо ми говоримо про мікросервіси, то дуже часто цього є достатньо. Ви можете на OpenShift зареєструвати 10 аккаунтів, на ці 10 аккаунтів покласти 10 окремих мікросервісів, вони будуть працювати безкоштовно. Якщо вам потрібно буде вийти за рамки певних обмежень, які дають всі ці провайдери, то заплатити вам прийдеться найдешевше все-таки, мабуть, в OpenShift, далі буде Amazon і в кінці Heroku. Так, тепер, що ж таке OpenShift? Це є open source продукт, який працює на Linux. Досить легко піднімається і дає можливість деліверити продукт простим гітовським пушом в репозиторії. Давайте тепер я вам покажу детальніше про OpenShift. Е,
Коли ви зареєструєтесь на OpenShift Online, у вас буде приблизно така сторіночка, правда, у вас тут буде відображатися зайнятих, тобто, що у вас 0 з 3 аплікейшенів. Ви додасте собі новий аплікейшн і вам запропонує OpenShift вибрати платформу, яка повинна бути наконфігурована. Є і Jenkins, то ви можете свою аплікацію зробити Jenkins сервером і радити на ній виключно Continuous Integration. Далі йдуть JBoss, Tomcat, величезний набір PHP, Wildfly, Ruby, Python, Node.js. І найцікавіше в самому низу do it yourself. Що це таке? Це пустий картридж. Значить, оці штуки, які встановлюються, коли ви створюєте аплікацію, OpenShift вимагає від вас вказати, якого типу буде продукт, який софт повинна містити платформа, з чого повинна збудована бути платформа. І оцей софт, який ви вибираєте, він називається картриджем. Тобто у вас є гіри, це є воркери певні, це є певні хости в першу чергу в домені, який ви собі називаєте, як вам буде завгодно. І ви на ці гіри інсталюєте певний софт, який називається картриджами. Тепер ми виберемо, наприклад, Tomcat. Тут ми вводимо просто назву аплікації. І на випадок, якщо ми хочемо, щоб база даних в нас ранилася на окремому гірі, для чого це потрібно? Для того, щоб був окремий файл, окремий диск Space для бази даних і для аплікації, і для того, щоб було окремий процесор і оперативка на базу даних і аплікацію. Це просто нам збільшує можливості. Це раз. І друге, ми зможемо з інших гірів або з інших хостів в цьому домені доступатись до бази даних. Для цього ми говоримо, що аплікація має бути scalable, розширювана, і далі ми до цієї аплікації просто додаємо, ну, коли ми створюємо аплікацію, в нас буде можливість додати, як тут, наприклад, у нас буде можливість додати ще один картридж MySQL, або Postgres. В моєму випадку, після додавання цього картриджу, в мене аплікація складається з двох гірів. На одному гірі раниться Tomcat, на другому гірі раниться MySQL. Є ці права доступу, вам зразу генеруються. І тепер ще один дуже важливий нюанс. Кожен гір, кожен аплікейшн, він має свій source control. Відразу OpenShift провайдить вам якийсь репозиторій, в якому знаходиться початкова конфігурація аплікації. Як вона виглядає? Значить, в мене, ви бачите, DBA і ресторан, два аплікейшени. Для чого DBA? Проблема в тому, щоб доступитися до бази даних, яка була додана другим картриджем в цю аплікацію, доступ є обмежений в рамках домену. Тобто вам потрібно буде спочатку залогуватися з допомогою SSL-ключа в домен через SSH-канал і замапити якийсь порт в локальній вашій мережі, щоб змогти доступитися до ремоутного MySQL. Щоб не ускладнювати так, я просто встановив на один з гірів
PHP admin. І на даний момент. Ой. Сорі. У мене просто раниться PHP admin на одному з гірів. І він є наконфігурований. Це також можна вибрати, тобто ми просто ставимо PHP платформу і далі докидаємо до неї, як воно виглядає, то ми в Eclipse додаємо в Git репозиторій. Git репозиторієм буде створений з аплікейшеном Git репозиторій. Витягуємо з Git репозиторію ремоутний бренч. І далі ми просто заливаємо в цей бренч PHP MySQL admin. В результаті маємо аплікацію, яка раниться на гірі безкоштовно, і ми з допомогою цієї аплікації маємо доступ до баз даних, яка знаходиться в домені. Один нюанс, якщо ми не зробимо application, на якому раниться MySQL Scalable, то база даних не буде доступною і в домені. Вона буде доступною виключно в межах аплікації. Далі. Другу аплікацію, це знову ж таки, ми маємо source code репозиторій, витягуємо в міст цього source code репозиторію. В нас для JBoss у нас прийде така конфігураційна папочка, точніше для Tomcat. І це буде initial configuration Tomcat OpenShift-ом. От такому вигляді ми отримуємо доступ до конфігурації нашого серверу. Все решта можна собі, звичайно, наконфігурувати користувачів для доступу до Tomcat. Але це не принципово. То в нас, одним словом, є репозиторій. І в цей репозиторій ми просто повинні покласти POM файлик, який буде білдити аплікацію. І буде він її класти, цю аплікацію, в Web Apps. Це все, що потрібно для того, щоб у вас JV-шна аплікація запустилась на OpenShift. Закомітити працюючий POM файлик в репозиторій, який ви витягнули з OpenShift. Як приєднатись до цього репозиторію, вам потрібен буде ключик. Ключик ви генеруєте локально на своїй машині і публікуєте його. Ленку я знайду, де це було. І публікуєте його на OpenShift. А тут ви можете, нажавши кнопку Add New Key, даєте просто ключик, який ви згенерували, і за допомогою цього ключика ви тепер можете коннектитись до репозиторію. Це вміє прекрасно робити Git клієнт в Eclipse. Маємо репозиторій, додаємо ще один ремоут, такий як GitHub, наприклад. І в результаті в нас один репозиторій має два апстріми. В бренчах це один локальний бренч і два бренчі ремоутні. Один з них це, наприклад, QA-середовище, другий це, наприклад, production. Я роблю якусь зміну на QA-середовищі. Давайте рефрешнемо. Я хочу, наприклад, поміняти цей малюночок. В мене в хідері. Поміняємо його на ось цей.
все, що мені треба, щоб воно з'явилось на тестовому середовищі, мені не треба ніяких continuous integration серверів, deployment серверів. Мені достатньо просто мейвенівський скрипт, який збилдує аплікацію і буде знати, як її здеплоїти. Все решта зробить за мене платформа OpenShift. Тепер ми просто комітимо цей файлик. Ще один нюанс, коли ми комітимо якісь зміни і пушуємо їх в репозиторій, який нам виділив OpenShift під аплікацією, то ми в логах пушу будемо бачити весь build-log. Тобто, ідея в чому забрати всю оцю ланку. Build, deploy, deployment service, package repository. Для чого нам package repository, який буде нам просто додавати ще одну версію нашої аплікації? В нас вже є версії. В нас є прекрасний інструмент для контролю версій, який називається Git. В ньому прекрасно можна контролювати версії. Для чого нам ще один package repository, якому ми будемо додавати версії нашої аплікації? Це все забирається і воно опускається на рівень середовища, на якому раниться аплікація. І в нас залишається, по суті, просто source control. Для кожного окремого середовища свій source control. Ми їх всіх легесенько можемо додати в Eclipse. От наш build log, build successful, який приходить з самим пушом. Це зміни, ну, тобто, я думаю, що це зображення всіх, хто працював з Git-ом. Повинні були бачити вже. І що у нас на аплікації піднімається? Не піднімається. Добре. Сервер можна теж подивитися логи. За допомогою путті. І тут у нас не працює щось. А можно иметь как бы latest версию и какую-нибудь stable? Ну, то есть как бы две ветки. Ну, так це ж Git. Тобто, є просто... Не, ну, в смысле, платформа это поддерживает, то есть в Git понятно, что можно. Яким чином бранчу задеплоїти, я так розумію, питання основне. Бо, я так розумію, ти з мастера ви зараз деплоїш на цей наречення, чи як це називається. Дивіться, у вас є... Я поняв, дивіться, у вас є якийсь ремоут. Це є ваш репозиторій, куди ви просто пушуєте всі свої зміни. Тут може бути будь-який бранч, не мастер. Якщо цей GitHub Master, так, то ви можете там з того мастера накліпати клонів цілу кучу, яких хочете бренчів. Тепер, якщо ви хочете задеплоїти будь-який з тих бренчів, ви просто робите чекаут цього бренча локально і пушаєте його в мастер на платформу, на OpenShift. Вот и все. Тобто, я так понимаю, что надо просто поднять на другом гире параллельно версию на вот нужной ветке.
Якщо треба одночасно дві версії ранити, то так, то тоді інші. Окей. Ну, тобто, якщо нам потрібно два бренчі одночасно ранити. Звичайно, що ну, треба дві версії аплікації ранити одночасно, то треба і два репозиторії. Ну, тобто, два гіри, вони не будуть ранитись одночасно. Це дві аплікації. А є можливість скачати от енний как бы сборку приложення? Ну, так в тому і прикол, що не потрібно, в принципі, ніяких збірок, тому що в нас і так кожна збірка, ну, що таке збірка аплікації, так? Це ж насправді певний коміт, і далі ми просто там дописуємо якісь красиві маркетингові слова з цифрами в вигляді версій або назвами версій продукту. А насправді реально це просто якийсь коміт в Да, репозиторії. но если ты посмотришь, вот, например, SourceForge сайт, он предлагает тебе скачать разные вот сборки там какого-то, ну, какой-то библиотеки. Вот тебе, ты не хочешь собирать ее сам, ты вот просто хочешь взять уже собранную версию какую-то там старую. Ну, может такое же быть. Ну, то есть, ну, как бы, то есть эта платформа не для этого, как я понимаю. Тут ні, тут власне треба, ну, треба розрізняти. Тобто, платформа вона потрібна для того, щоб на неї деплоїли якусь аплікацію. Ну да. Тобто, тут немає як такого поняття бібліотека, що ми його будемо використовувати. Ну, то есть платформа это и есть конечная как бы цель. То есть мы не собираемся нашу библиотеку кому-то там продавать. Ну, то есть мы прямо вот и инсталим ее сюда. Наше приложение. Пише стартед. А, ну так, от. Піднялась. Аплікація. Помилки насправді не було, просто вона ще билдилась. Картинка помінялась. От і все. Насправді ми просто уникаємо оцих всіх процедур Ну і. хорошо, а если нужно там тесты какие-то поранить, ну, автотесты, оно эта Без платформа проблем. будет показывать, где? Без проблем. Так, це все. Ну, по-перше, тести, вони ж, якщо ми їх запускаємо, перший пункт, який потрібен, це build файл на Maven. Є обмеження. Платформа вимагає Maven. Я говорив, що якщо в нас є велика аплікація, монолітна, то для неї Continuous Delivery буде. Ну, я думаю, що застосувати Continuous Delivery в великій монолітній аплікації є досить складно. Чому ми не будемо продюсити їх часто, версії цієї аплікації? Це буде швидше там реліз в місяць, реліз в 2 місяці. Якщо ми говоримо про мікросервіси, то зміни будуть в окремих частинах, в окремих компонентах. І ці компоненти будуть релізатися дуже часто. Це буде там 2 тижні, тиждень. Тобто ми зробили якусь маленьку зміну, і нам треба запушити цей Не, ну мікросервіс. если мы говорим про релизы, а если нам у нас просто тестовый сервер, где наши QA, ну, мануалы вручную тестят, то есть, например, 2 раза в день можно даже большую аппликацию туда передеплаивать. Так, але нам не потрібно continuous delivery в такому випадку. Нам достатньо просто continuous integration. Тому я, власне, хотів зробити акцент, що цей підхід з OpenShift, з Platform as a Service, коли в нас репозиторії інтегруються в платформу, і деплої, це є коміти просто в репозиторії, він має зміст в випадку, коли архітектура є мікросервісна, а не монолітна. Так а тут как-то вообще смазана грань между continuous integration и continuous delivery, потому что как бы что там, ну, в integration мы деплоим все равно там
на сервер. И тут, получается, мы тоже деплоїмо, ну, на платформу. В Continuous Delivery важливим є, власне, версійність наших пакеджів. І коли є монолітна аплікація, то проблеми немає, так? Тобто ми задевелопили версію, задеплоїли на тестове середовище, протестували, пофіксили всі баги, зарелізили. В випадку, коли в нас мікросервісна архітектура, в нас один мікросервіс ми ще розробляємо і тестуємо, а інший мікросервіс ми вже релізимо. Тому цей процес, він як безперервний, continuous delivery, тобто цей реліз процес. От де різниця. Ну, ми все одно повинні мати тестовий environment, де ці мікросервіси будуть між собою, ну, їх взаємодействие тестуватися. Ну, повинні там продакшн мати. Так. Версійність, не буде проблеми версійності. Да. Не буде, ну, тобто не буде проблеми, яку буде вирішувати цей continuous delivery в монолітній аплікації. В мікросервісній аплікації в нас буде проблема з версійністю, і цю версійність, власне, має вирішувати continuous delivery. В випадку з Platform as a Service ця проблема вирішується принципово іншим шляхом. У нас просто є коміти в репозиторії. Все. Ми будь-який коміт можемо в будь-який момент залити на тестове середовище. Якщо сервіс і цей коміт є коректним, ми його заливаємо на продакшн. Окей, спасибо. У мене все. А, можна ще вопрос? Ми PHP My Admin смотрели. Угу. И мы его просто закидывали, как обычно, под домен там, наш веб-сервер. Есть какой-то менеджер пакетов, ну, мы там пути пытались подключиться, чтобы зайти, например, по командной строке, заинсталировать там определенные пакеты, там какие-то утилиты, либо просто на более высоком уровне дается доступ к нашему серверу. То есть на уровне операционки мы можем еще инсталировать пакеты, смотреть. Список установлених, апдейтити. Я спробую ще одним. Я не знаю, чому там ключі не працюють. Можливо, не були зміни. Не підходить ключик. Щось я зробив, напевно, з ключом. О, це як підійшов. От що ми маємо на сервері. Якщо я не помиляюся, в нас немає прав писати в файлову систему. Ми можемо переглядати, можемо читати логи, але писати ми туди не зможемо. Все решта, якщо ми хочемо будь-що встановити як аплікацію, в нас є доступ до репозиторію. Все, що ми можемо залити на репозиторій, це все, що ми можемо зробити на сервері. Далі йде... є різні стадії того, як деплоїться аплікейшн в OpenShift. Вони називаються Action Hooks. Це є як life cycle application. І ми можемо написати якісь екшени. Як би так написати, як би так пояснити. Значить, давайте подивимося, як 8 Java додається. Yeah.
процента. Ну от, в ActionHooks, в папочці ActionHooks ми створюємо start script і в ньому імпортуємо якісь залежності. Але це все, воно все, що ми можемо покласти на сервер, воно може попасти виключно через Git репозиторій. Налаштувати саму платформу можна тільки за допомогою картриджів, які додаються. Можна налаштовувати свій власний картридж, можна поставити ту ж саму Java, якщо ми просто візьмемо, ну як там люди пропонують, витягувати, ось наприклад, як варіант, так? Це в старті аплікації, це скрипт, який запускається під час старту аплікації. Ну, цей можна взяти. Називається Start SH. Він витягує восьму Java з ораклівського сайту і експортує пас до JDK-шки в environment і додає Java Home. То оце по суті інсталяція 8 Java на OpenShift. Це так криво, ну, але поки підтримки 8 Java. Я про це казав, власне, в презентації, що технології у них трохи застарілі, зато вони повністю безкоштовні. Все? Я відповів? Да, окей. Как раз тоже хотел услышать, спасибо. В мене є питання з приводу зборщиків логів, таких як Splunk і Logstash. Чи це були якісь наработки, яким чином можна їх прокидувати на ці машини, бо я так розумію, це досить важко до них звідси достучатися. Я так бачу, що ти за логами завжди SSH-ишся на машину і дивишся. Так. Є можливість більш красивіше це робити. Є можливість cronjob ранити. Можна, ну, буде в даному випадку буде досить велике обмеження. Є там log4j в кращому випадку, пишеш логи, але ти їх читати якимось там чином. Все, що, ну, тобто, це середовище, до якого є SSH-ось, воно ж закрите. Тобто це по суті треба ключик, щоб туди залогуватися. Цей ключ його треба запаблішити, так? Тобто що ми робимо? Генеруємо приватний ключ, з приватного публічний. Публічний віддаємо на OpenShift і самі вже логінимося з приватним ключем до OpenShift. Отак воно відбувається. Тобто, ну, я можу просто прокидувати якісь порти. Та, можна там підняти, знову ж таки, в старт-скрипті можна підняти все, що завгодно. Можна будь-яку джарку скачати, будь-що запустити. Але це все вже буде таким ніби хуком. Ну, так. Я зрозумію. Тобто якоїсь з коробки імплементації немає воно нікуди ще. Треба дивитися. Треба плюс самому колупатися. Так, тобто такого інструменту, як, ну, тобто, є от набір тих варіантів, які в нас, які дає OpenShift, так от всіх їх можна побачити отут. Тобто це є картриджі, які дає OpenShift. Зараз ми закуглимо OpenShift. Ну, тобто, як правило, все зведеться до того, що у вас все, що не є готовим вже і написане на самому OpenShift, вам прийдеться дописати або свій картридж. Там є можливість просто вказати зовсім свій окремий картридж. То мені не підходить нічого з існуючого. Я вписую там URL до мого картриджа, він викачується на
аплікацію, розкручується там. Тобто там теж є API, який дозволяє повністю окремо свій картридж зробити і заінсталити його. Але це з'їсть ваше місце. Це з'їсть диск Space. Тут з таким обмеженням, ну, то в 1 гігабайт місця це там навіть Java поставити 8, це вже відчутно. Якщо там мова йде про MongoDB, це буде ще гірша ситуація. Окей, дякую. А вот с этими установками картриджей, ну, чем-то похоже на докер, да? То есть есть какой-то ISO стандартный имидж, там, и на него нарезаются уже дивки. Тут нет такой, например, мы поставили какие-то картриджи, у нас сформировался уже определенный образ, мы хотим его портировать, чтобы в будущем наследоваться, например, мы накатили там восьмерку, накатили еще Tomcat, и хотим еще что-то другое нарезать. Или тут нет такого принципа работы докера? Якщо не помиляюся, то він працює на докері. OpenShift працює сам на докері. Тоді можна нарізати різні образи, виходить, з тих, які зібрали. Так, я думаю, що так. Але це справа в тому, що я, власне, показував як хостинг OpenShift. Так? Тобто це ж, ну, OpenShift сам по собі це є фрішна платформа, вона є open source. Це було на початку презентації. Чи ні? Ні, в кінці, мабуть. Так. То OpenShift сам по собі є open source. Його можна поставити будь-де. Він буде використовувати, якщо я не помиляюся, Docker для, власне, створення цих аплікейшенів, цих гірів так званих. І так, я думаю, що там можна буде наконфігурувати окремо якийсь імейдж, який буде використовуватися як картридж в майбутньому. Ну, з тим я не розбирався. З самим OpenShift, як його поставити на інфраструктурі певній. То це вже з... Це вже швидше буде робота для девопсів, які будуть мати інфраструктуру. Нехай це буде Amazon Web Service, на неї покладуть OpenShift, і тоді в нас буде Platform as a Service з використанням Amazon як Infrastructure as a Service. В випадку, який я розповідав, на Red Hat використовується як інфраструктура, а OpenShift Red Hat використовує як платформу. Большое спасибо. Welcome. Що за питання? Якщо нема, аплікушка є на GitHub. Пишіть, кажіть. Дякуємо за презентацію. До побачення. Дякую. Дякую, побачення. Так, дякую тобі, Ігор, за сьогоднішню презентацію. Ну, сорі. Дякую.